Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Флешмоб з нагоди Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна відбудеться сьогодні у Хмельницькому центрі реабілітації родини «Затишок». Як повідомляє його директор Антоніна Корчинська, захід розпочнеться о 13-й. Діти будуть малювати, будуть розважатися, до нас прийдуть студенти, і ми будемо робити різноманітні ігри. Всі будуть триматися за руки і будуть показувати, що ми всі рівні. До флешмобу долучаться студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, підопічні та фахівці реабілітаційного центру. В заході задіють 80 учасників. За словами Антоніни Корчинської, флешмоб проводять, аби показати людям, що усі діти рівні. Щоб показати людству, що існують не тільки здорові люди, а що є ще такі діти з синдромом Дауна. Даний флешмоб покаже здоровим, нормальним людям, що є такі діти, що вони є в суспільстві, що вони їдуть разом і в тролейбусах, що вони ходять і в магазини, вони гуляють з своїми батьками в парку, ходять просто по місту, що якщо люди їх зустрінуть раптом на зустріч, щоб вони не страшились, не лякалися, щоб сприйняли їх такими, якими вони є. Вони звичайні люди. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилось 10 дітей. З них 3 хлопчики та 7 дівчат. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми 400 грам, найменша – 2 кілограми 550 грам. На відрізку від вулиці Пилипчука до вулиці Шевченка, що в обласному центрі, обмежить рух транспорту у зв'язку із знесенням аварійних дерев. Про це повідомляє головний спеціаліст з відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Василь Кабальський. За його словами, роботи триватимуть сьогодні до 17-ї години включно. Кінотеатральна інсталяція «Птах душі», присвячена творчості українського дисидента, поета Василя Стуса, відбудеться сьогодні в Хмельницькому монотеатрі «Кут». Автор сценарію, актор театру Володимир Смотритель повідомив. Вистава відбудеться за участі Народного аматорського театру «Дзеркало» міського будинку культури та поетів міста Хмельницького у програмі «Книжково-ілюстративні фотовиставки». Проходить життя Стуса на волі, за ґратами. І квінтесенція цього дуже проста. Він показує, як людина тримається своїх принципів, яка вона незламна. І він так і пішов з життя за ґратами, залишивши після себе ось цей вектор життя. Кожна людина повинна дотримуватися прекрасних своїх принципів. За словами Володимира Смотрителя, вистава розпочнеться сьогодні о 18-й годині. Я думаю, що розмова ось цього чоловіка з нашим сучасником на сьогоднішній день дуже важлива. І я хочу вам сказати, що в нас ще є один проєкт – це «Молода еліта міста», де приходять 11-класники і дивляться протягом всього освітянського року, це 8 місяців, всі самі кращі наші роботи. І ця робота піднімає в кінці весь зал. Ви розумієте, вони встають, плещуть, кричать «Браво!». Їм потрібна ця свобода, їм потрібна красива, заможна, гарна Україна. Про що мріяв Стус? Звітний концерт учнів Хмельницької школи мистецтв із назвою «Дивовижний світ» відбудеться в Хмельницькому. Про це повідомила керівник ансамблю сучасного танцю Леся Крушельницька. За її словами, вихованці класу естрадного співу та ансамбль сучасного танцю виступатимуть 22 березня о 17-й у великій залі дитячої школи мистецтв. Наш колектив буде представляти понад 10 номерів. Це будуть і першачки, і учні старших класів, тобто буде десь 10 постановок. Менші дітки танцюють сюжетні номери, дитяча хореографія, наприклад, «Маленькі бджілки», це учні першого класу. Другий клас буде представляти прем'єру номеру, це «Летючі миші». Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 13:30. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!